Тепер давайте вирішимо, чи будемо ми сьогодні мандрувати культ походом. Вже понад півтора століття Володимирська гірка у Києві є найбільш затишною і чарівною місциною. Це чудовий парк, зелений та спокійний. Погодьтесь, так приємно присвятити декілька годин вихідного дня. Оспіваний Нечуєм Левицьким, Булгаковим та іншими митцями, парк зачаровує своїх відвідувачів. І сьогодні, і у минулі часи кияни та приїжджі приходять сюди для відпочинку, екскурсій та взагалі приємного проведення часу. Та давайте повернемось до історії. У 19 столітті Володимирська гірка була відома як Михайлівська гора, оскільки саме на цій височині розташований Михайлівський золотоверхий собор. Коли виникала загроза суву, схил був укріплений, а на ньому створили доріжки, цегляні спуски, майданчики і ще й тераси. Уздовж красиво висаджених дерев та кущів, альтанок та услонів прогулювались кияни, зупиняючись, щоб помилуватися панорамою, фонтаном або ж відвідати чайний павільйон. У 1853 році на одній з терас узгір'я з'являється найвідоміший атрибут парку – пам'ятник князеві Володимиру. За переказами, саме на цій горі стояв рівно апостольний князь, споглядаючи, як у водах Дніпра хрестили киян. Найдавніший пам'ятник Києва – гармонійно та ефектно виконаний митцями з Петербурга. Від моменту заснування й досі є одним із символів міста. Він дав походження назві парку Володимирська гірка. На восьмигранному п'єдесталі у вигляді візантійського храму височить над Дніпром князь Володимир. У темну пору хрест в його руці сяє ілюмінацією, причому традиція підсвічувати хрест зберігається здавна. Про пам'ятник Володимирові складено легенди. Начебто під постаментом заховані церковні скарби, а сам п'єдестал, можливо, накриває підземний колодязь, який варто лише зворухнути, і величезний потік води змиє усе місто. Сама статуя Володимира є свого роду таємницею, адже немає навкруги місця, з якого без спеціальної техніки можна розгледіти обличчя святого. Нарешті дісталися до парку Феофанія. Багато чули про тамтешній парк, а ще які гроші витрачали з бюджету на його підтримку, оскільки це було місце для відпочинку і реабілітації перших осіб держави. Унікальною особливістю, яка вирізняє парк Феофанія з-поміж інших, гармонійне поєднання нерукотворних шедеврів первозданної природи із сучасним мистецтвом ландшафтного дизайну на фоні духовної величі Свято-Пантелеймонівського собору. Тут панує атмосфера цілковитого спокою. Можна нескінченно насолоджуватися живописними пейзажами, забувши про усі буденні проблеми та негаразди. Ніби якась дивна хвилююча аура, що вирує у повітрі, приваблює закоханих і налаштовує на чарівні романтичні побачення. Можливо, і ваше саме тут буде. Побувавши в цьому райському куточку та відчувши подих матінки природи, ще не раз виникне бажання повернутися задля відновлення своїх життєвих сил. Тому й не дивно, що парк Феофанія став для багатьох одним із найулюбленіших осередків родин Дивного відпочинку у місті. Після виснажливого робочого тижня ми маємо бажання провести час із близькими. За сприятливої погоди вирушайте до Феофанії, не пошкодуєте. Мальовничий куточок Києва, історична місцевість, розташована у південній частині київських околиць. Це одне з найкращих місць відпочинку у нашому місті. І ось чому. Розташований у Феофанії монастир Святого Пантелеймона, колись старовинний, а нині відроджений, приваблює благодатною аурою та красою споруд. Під час служби чи проведення обрядів тут можна почути один з кращих церковних жіночих хорів. В одному з ярів, що оточують монастир, витікає вода трьох джерел. Із давніх часів їх вважали святими, а водичку – цілющою. Вважають, що і вода джерела Святого Пантелеймона може лікувати внутрішні хвороби. Феофанія – справжня знахідка для прихильників здорового способу життя. Якщо ви не уявляєте собі вихідні без активного відпочинку, приїжджайте, щоб із радістю та користю провести час у Феофанії. Знаю я одне місце, де знайдете жабу-чарівницю, незвичайний телескоп та міст, де всі закохані залишають замки. Можливо, і ваш є у Маріїнському парку. Якщо ні, слухайте. Чому туди варто неодмінно сходити? Це один із найкрасивіших і стародавніх парків Києва. Його відкрили у 1874 році. Назву отримав на честь імператриці Марії Олександрівни. Розташований парк неподалік парламенту Верховної Ради та Маріїнського палацу.
А які ж таємниці приховує від нас Маріїнка? Давайте дізнаємось. По-перше, оаза з'явилась всупереч усьому. Київські пагорби, де розташовується Маріїнський парк, не відрізнялися густою рослинністю. Цар Петро І, відомий любитель модних новинок, розглядав місцевість як плацдарм для військових навчань. Але після передумав і запропонував озеленити й облагородити її. До створення Маріїнського парку залишалося ще більше століття, але дерева й кущі, висаджені за наказом Петра, встигли вирости і прикрасити місце. Спокій, тільки спокій. Маріїнський парк розбитий в англійському стилі. Особливість – відсутність гострих кутів в архітектурі. Дерева й кущі не висаджують прямими лініями, а послідовність ярусів рослин наближена до природної. Крім того, вся рослинність підстригається до м'якої закругленої форми. Завдяки цим непомітним особливостям парки в англійському стилі ідеальні для медитацій. О, до речі, бажання маєте? Прогулюючись парком, ви знайдете цікаві статуї. Поруч з фонтаном Термена – пам'ятник Ані Ахматовій. Також у цьому парку пари можуть пройтися найромантичнішим мостом закоханих, який з'єднує Маріїнський та Хрещатий парки. До речі, доїхати можна до метро «Арсенальна», вулиця Михайла Грушевського, шукайте пішки. Так, друзі, ні для кого не секрет, що людиною керують звички. Одна з найкращих звичок – це завжди бути у курсі подій і отримувати найактуальнішу інформацію. Її ви можете отримати на нашому YouTube-каналі «Правда тут медіа». Будьте першопрохідцем з отримання інформації від нас, натисніть на дзвіночок і це точно вдасться. We'll be right back.